Один день, який триває уже 365 днів, 24 лютого. Як невтомна праця енергетиків не дала росіянам досягнути їхнього результату своїми масованими ракетними обстрілами. Як Львівобленерго пережило ці холодні місяці. Йдемо розмовляти з технічним директором Романом Іванцевим. Після початку обстрілів ворогом наших енергетичних об'єктів, енергетики, вони на рівні з військовими почали захищати нашу країну і впорались, відверто вистим, успішно. Як вдалося ваш колектив сприяти до праці? Як вдалося їх надихати, щоб працювати? Поділіться, як це все відбувалося, як ви прожили цю зиму, осінь і взагалі цей рік Великої війни? Цей рік Великої війни ми прожили в досить напруженому стані. Минулого року, коли Росія почала активні бойові дії, ми до цих дій готувалися, але не очікували, в яких масштабах вони будуть проходити. Нами були проведені попередньо навчання, тренування з оперативним персоналом, з оперативно-виробничим персоналом. Матеріали були поновлені на складах. І перші ракетні обстріли ми дуже швидко ліквідували свою частину, яка була, і продовжували працювати в тих завданнях, які нам поставило НКРЄ, міністерство і наші споживачі. Ну, ви впорались успішно. От були обстріли, і що люди? Я говорю про травневі обстріли, угу, які були. Але коли от восени почалися масовані ракетні атаки, тут же було задіяно обладнання НЕК «Укренерго», через це обладнання напруга поступає до наших підстанцій, і відповідно збитки були завдані набагато більші. Хоча б ми і відновили схему, вона найкоротший шлях, створили набагато, скажімо так, цікаві ремонтні схеми, щоб подати напругу нашим споживачам. Все ж таки НЕК «Укренерго» втратило дуже значну кількість своїх підстанцій, генеруючих потужностей. Відповідно, загальний баланс споживання в енергосистемі України змінився. НЕК «Укренерго» застосувало зменшені ліміти для наших споживачів, конкретно для «Львівобленерго». Відповідно, ми змушені були застосовувати графіки погодинного вимкнення. Споживачі відреагували на цю ситуацію двояко. Спочатку, коли ми дуже швидко відновили резервні схеми, було дуже багато позитивних відгуків, подяк. Ну, ви справді дуже швидко тоді відновили. Перші обстріли 10-го, там буквально за кілька годин вже всі так, були зі світу. Ми до кінця доби старалися одразу все відновити і все зробити. Але коли в енергосистемі України втратили генеруючі потужності, ми не змогли розподіляти цю електроенергію споживачам в достатній кількості. Відповідно, почали застосовувати графіки погодинного вимкнення. І тут вже пішла зворотня реакція споживачів на те, що напруги недостатньо, або на цей час, коли люди переформатувалися під погодинний графік подачі напруги, скажімо так, бо моментами ліміт був менше, там, ніж 40%, Це дуже мало для нас. Ви особисто читали ці всі гнівні коментарі? Так. Читали? Ті всі коментарі я особисто читав, переглядали. Зі всіма скаргами ми розбираємося особисто. Тобто, якщо навіть споживач не може себе знайти в групі, яка в нас виставлена на сайті, ми спільно з кол-центром, з нашими айтішниками пропрацьовуємо весь ланцюжок від особового рахунку споживача до виставлення інформації на сайті. Вже можна ховати генератори, блекауту не буде? Ми порушили плани росіян? Не то, що порушили. Вони 100% не сподівалися на наші Правда? Злагоджені дії, на наш дух і на те, що ми можемо зробити. Ховати генератори і акумулятори – це все ще рано, тому що військовий стан, війна, все може бути. Все залежить від інтенсивності обстрілів і роботи протиповітряної оборони. Але блекауту? Блекаут може бути не тільки в військовий час. Блекаут може бути і в мирний час, в залежності від погодних умов, від інших ситуацій. Зараз загроза блекауту, звичайно, що може бути. Але тут питання в тому, наскільки швидко, скажімо так, наскільки буде зруйноване обладнання, і наскільки швидко НЕК «Укренерго» і ми зможемо створити резервні схеми для того, щоб відновити подачу напруги нашим споживачам. Але знову ж таки, зима була тепла, це нам на руку вийшло. Однозначно. І зараз весна вже от-от буде.
І це теж добре, бо і день довший, і тепліше. Коли йде мороз, споживання різко росте. Коли йде плюсова температура, наприклад, як сьогодні, споживання трошки падає. Ми не типові в цьому, тому що багато є релокованих підприємств, які приїжджають зі сходу і центру країни на захід. А також дуже багато мешканців нашої країни, втікаючи від військової агресії, переїхали в західні області, конкретно навіть і до нас. По інформації військової адміністрації у нас, от буквально читав позаминулого тижня, 250 тисяч тільки офіційно зареєстрованих, і десь по прогнозам ще десь така сама кількість і неофіційних людей, які проживають, не зареєстрованих людей, які проживають на території нашої області. То можете доплюсувати 500 000 людей. Навантаження однозначно не менше, ніж минулого року. На ваші особисті плечі колосальна відповідальність. Тут питання не технічне, не питання, як ми це все відпрацьовували, ремонтували. Питання моральне і питання таке людське. Було страшно. Це колосальна відповідальність. Це колосальні коментарі, які ви читаєте, і це все перебираєте на себе. Що відчували ви тоді? Як себе поводили? Ми навіть під час мирного часу готуємося до різних нетипових ситуацій. Звичайно, що ці ситуації, які були під час ракетних обстрілів, ми перебували в укритті, але після того, як ми вийшли з укриття і не починали, ми навіть вже коли отримали інформацію в укритті, ми вже аналізували, створювали в кожній, як колектив, так скажемо, однодумців, основний тон тут задає диспетчерська служба. Вони пропрацьовують всі режими роботи, пропрацьовують всі вузли, де мають бути до рівні напруг згідно норм. І от коли мої заступники, працівники, керівник, заступники керівника диспетчерської служби, диспетчера, вони стають дуже важливими в цей час. Їхня думка, їхня реакція, їхній досвід дуже допомагає під час ліквідації аварій. Колектив у нас злагоджений, молодий. Є симбіоз, скажімо, і досвідчених працівників, і молодих працівників. Чи було страшно? Вам особисто? Не було часу боятися. Треба було відновлювати електропостачання і думати наперед. Навіть не на сьогодні, а вже за тиждень часу, як схема буде працювати, за місяць часу. І кожне бомбардування вносило свої корективи, вносило зміни в схему. І от коли ти починаєш піднімати регіон з нуля, тобто НЕК «Укренерго» видає певну потужність, спочатку по яким оптимальним схемам заживити споживачів – це критична інфраструктура, лікарні, пекарні, дитячі садки, скажімо, подати напругу на теплокомуненерго для того, щоб опалювальний сезон проходив нормально. Страху в очах працівників не було видно. Був азарт, який швидко відновити це все для того, щоб ворог не міг нанести нам як максимальних збитків. А були працівники, які відмовлялися? Ні. А звільнялися? Можливо, дехто і звільнився, але хтось виходить на пенсію, хтось переїжджає в інший регіон, хтось не знайшов собі іншу роботу. А так, щоб люди приходили і казали, що мені страшно, я не буду працювати, такого немає. А стимулювали працівників, от, наприклад, тих, які дуже добре працювали, або які от, ну, дуже добре виконували свою роботу, можливо, фінансово їх заохочували, чи давали там, ну, як взагалі працюєте з колективом? З колективом працюємо комплексно. Усі, наприклад, якщо робочий день з 8 до 17, а бомбардування, ви знаєте, відбувалося після обіду, і робота затягувалася там до 2-ї ночі, до 1-ї ночі, то усі перероблені години ми компенсували матеріально людям згідно чинного законодавства. Угу. Так само от люди, які найкраще себе проявили під час ліквідації таких аварій, були нагороджені матеріальними, там була збільшена премія, а також були відзначені відзнаками міністерства, обласної адміністрації, нашого товариства. Ну і колектив знає, що чекати від мене, я знаю, що чекати від колективу.
Ну, я думаю, що от зараз, коли ми вже кожен день зі світлом, і це вам подяка від мене особисто і від багато суспільств, я впевнена, що і ви відчуваєте цю дяку суспільства за вашу роботу. Ви, напевно, і пишаєтесь своїм колективом, тому що спрацювали молодці. Так, було важко. Всім було на початку важко. Графіки, невідповідність. Я думаю, що і помилки були допущені, і ви висновки зробили, які помилки були допущені в роботі. Але в кінцевий результат, що ми зі світлом і плани росіян не вдалися, ну, ви молодці, правда? Дякую. Кожна аварія у нас проходить після цього розбір. Яким напрямком ми думали, скажімо, яким шляхом це найшвидше ліквідувати? Чи можна було зробити по-інакшому? Чи можна було використати якийсь додатковий ресурс? Тобто, от це йде постійне напрацювання і самовдосконалення. Я горжусь своїм колективом, яким я керую, тому що ми чітко, швидко і наперекір ворогам робимо свою роботу для того, щоб люди мали електропостачання. І останнє запитання. Як Обленерго буде покривати всі заподіяні йому збитки? Чого чекати нам, споживачам? Зараз тарифи не збільшують, але все-таки за який рахунок це все буде відбуватися? Чи в майбутньому ми будемо бачити більші квитанції за світло? Питання тарифу – це питання до Національної комісії регулювання електроенергетики. Питання не до нас. Угу. Який тариф вони встановлюють, такий тариф є. Як будемо компенсовувати? Ми готуємо всі акти, всі матеріали, погоджуємо зі всіма органами. І однозначно будемо після закінчення війни подавати на репарації, які були для того, щоб компенсувати збитки, які були надані нашій компанії. Це навіть не тільки втрата майна нашого, але це так само і недовідпущена електрична енергія. Тому що в результаті відключень споживачі сидять без напруги, ми не довідпускаємо електричну енергію, відповідно йдуть фінансові збитки. Якими іншими шляхами це буде компенсуватись? Ну, на жаль, мені зараз це невідомо. Але думаю, що Національна комісія, Міністерство після закінчення війни ці питання всі врегулює. І дякую вам за це інтерв'ю, дякую за цю розмову. І дякую, що ви відповіли на усі наші запитання. Дякую вам. І дякую вам за світло. Дякую.